Миколаєві пограбували інтернет-видання «Новості Н». Крадії вдерлися до редакції в ніч з п'ятниці на суботу, зламавши замки на вхідних дверях та винесли техніку журналістів. Ірина першою прийшла на роботу суботнім ранком. Тільки-но підійшла до дверей редакції, як побачила – щось не те. Приходиш, а під дверями у нас валяються камні, замок виламан, один, второй теж виламан. Позвонили сразу в поліцію, позвонила начальству, говорю, от нас обокрали. Коли приїхали правоохоронці, журналісти разом із ними зайшли до редакції, то побачили, що злодії винесли цінну оргтехніку, комп'ютери, фотоапарати, телефон, планшет, квадрокоптер тощо. Правоохоронцями порушене кримінальне провадження за фактом крадіжки із проникненням. На роботу редакції, на щастя, неприємний випадок не вплинув. Редакція працює в звичайному режимі, ми продовжуємо следить за новостями, за тем, что происходит в городе. Вот. Я уходила последняя из редакции, то есть ничего не предвещало беды. И так получилось, что суббота у нас была очень веселой, такой замечательной. Вот. Но на работу это никак не повлияло. Мы по-прежнему освещаем новости и работаем для читателей. Мы работаем в штатном режиме. То есть мы работу свою не прекращаем. Мы работали в субботу, собственно, вместе с полицией. Что остается делать? Справляемся потихоньку. Думаю, что... Надеюсь, что найдут тих, хто це зробив, і хоча б частично вернуть нам техніку. Якнайшвидше з'ясувати причетних до зухвалого злочину закликав правоохоронців особисто голова Миколаївської облдержадміністрації. Олексій Савченко зазначив, що випадки із такими нападами та псуванням майна засобів масової інформації є неприпустимими, та виказав впевненість, що крадії будуть знайдені і понесуть відповідальність згідно закону. Колектив телекомпанії НІС-ТВ також висловлює слова підтримки колегам та бажає, аби ця неприємність аж ніяк не вплинула на робочий настрій редакції. Лариса Євсєєва та Ярослав Скуратовський для «Об'єктиву».